Позику в банку взяти можна, проте краще обрати один із державних банків, каже молодий чоловік, батьки якого живуть на Хмельниччині і який погодився розповісти нам свою історію під вигаданим ім'ям та з закритим обличчям. Хлопець каже, батьки купили йому квартиру на Київщині, зробили там ремонт, для цього взяли позику в недержавній кредитній спілці та вчасно борг не повернули. За словами Артема, його батьки – дрібні фермери, які восени не змогли продати вирощену продукцію. Моя квартира в будинку, в який влучив снаряд. Там жити неможливо, роботу втратив, дзвонив ту кредитну спілку, пояснював, але там передали наші борги колекторам. Вони погрожували моїм батькам, типу, поріжемо вас на ремені, якщо не віддасте гроші. Продавайте машини, трактори, повертайте гроші або приїдемо, самі все заберемо і ви пошкодуєте. Такі дії незаконні і слід звертатися до правоохоронних органів, каже директорка департаменту фінансової стабільності Національного банку України Первін Дадашова. Якщо боржник втратив повністю можливість генерувати доходи, він не працює, у банку нема виходу, крім як визнати втрати. Як компенсувати ці втрати, вже буде банківська система розбиратися комплексно, напряму звертатися до нього за якимись стягненнями. Банку просто немає мотивації, тому що це ні до чого не призведе. За її словами, у час воєнного стану банки навпаки мають іти на зустріч своїм клієнтам. Про це йдеться, каже, і у новому законі. Якщо майно було знищено або пошкоджено, або ж якщо таке майно перебуває на непідконтрольних нині територіях, то боржники можуть не сплачувати за ним кредит, ні проценти, ні основну суму боргу. Дівчина, яка до повномасштабного нападу Росії мешкала на сході України, розповідає, взяла банківську позику, щоб купити житло. Моє містечко зараз окуповане, я десь понад півроку тому звідти виїхала. Тепер я без роботи. І я не знаю, як я маю той кредит повертати і чи штрафів не буде. Зараз на період воєнного стану діють обмеження, і банки не можуть нараховувати штрафи, пені за несвоєчасні обслуговування позик. Клієнти банків убезпечені законодавством. Єдине, що дуже важливо для позичальників, знайомитися із законом, почитати про свої права. Фахівець комунікації одного з державних банків Наталія Макаренко телефоном розповідає, клієнтів, які не повертають позики, в Україні небагато. Таких небагато. Якщо виникли проблеми, він не може повернути кредит, то він може звернутися до банку з проханням реструктуризації. Фіксуються десятки, сотні звернень. Для банківської системи це не дуже великий тягар. Більшість банків мають дуже хороший запас міцності, тому ми не очікуємо хвилі банкопадів. Зі слів Наталії Макаренко, за минулий рік їхній банк на Хмельниччині позичав гроші аграріям на посівну, підприємцям на бізнес і генератори. Одним із перших хмельничан, що отримав фінансування на купівлю генераторів, став підприємець, що займається продажем м'яса та м'ясопродуктів на суму близько 200 тисяч гривень. Для мікробізнесу видано 475 кредитів на загальну суму майже 700 мільйонів гривень. 138 кредитів на посівну загальною сумою фінансування 287 мільйонів гривень. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Суспільне новини. Хмельницький.